Вітаю вас, друзі! Мене звати Наталія Тур, і сьогодні хочу з вами відверто поговорити. Любі дівчата, от скажіть мені, будь ласка, чи мріяли ви колись вийти заміж за мільярдера? Чомусь підозрюю, що багато хто сказав би, звісно, що так. А ви колись задумувались про підводні камені такого життя? Вічний стрес, ризик, емоційна напруга, можливі погрози вашій родині, та й чого лукавити, далеко не завжди чиста совість. Сьогодні ми поговоримо про найбагатших людей в Україні. І на моє здивування, серед першої двадцятки жодної жінки. Лише там буде одна сімейна бізнес-пара. Отак от поки що мільярди доларів знаходяться в руках людей чоловічої статі. Тож, давайте розкажу вам, хто вони, будете знати їх просто в обличчя. У кінці 2022 року журнал Forbes склав рейтинг найбагатших українців. Однак, цікавим фактом є те, що у самий розпал Великої війни статки доларових мільйонерів впали більше як на 20 мільярдів доларів, адже чимало активів лідерів рейтингу зруйновано, окуповано чи ушкоджено. Підсумки 2023 року ще не склали, тож будемо орієнтуватися на минулорічний рейтинг. Та попереджаю, у цій програмі може бути багато невідомих і складних слів, з якими я сама ой як довго розбиралася. А ще у списку далеко не всі люди приємні, більшість з них дуже і дуже з чорними плямами на своїй репутації. Отже, перше місце у списку найбагатших отримав Рінат Ахметов. Його статки під кінець 2022 року становили 4,4 мільярди доларів. Усі ми добре знаємо цього олігарха. Однак погодьтеся, що в Україні слово «олігарх» викликає не дуже приємні емоції. Та давайте хоча б розберемося, чим займається ця людина. Група Metinvest, співвласником якого є бізнесмен Вадим Новинський, про нього ми теж обов'язково поговоримо, основа бізнес-імперії Ахметова. Це міжнародна група гірничних металургійних компаній, що володіє підприємствами в Україні, Італії, Болгарії, Великій Британії та США, видобуває руду та вугілля, виробляє коксівне вугілля, виплавляє сталь, виробляє труби та багато іншого. У Маріуполі компанія втратила два головних підприємства – «Азовсталь» і Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. У довоєнному році ці заводи виробляли 90% сталі всієї групи. І на ці заводи припадало 40% усього українського виробництва металопродукції. Решта заводів групи в Запорізькій та Дніпропетровській областях працюють не на повну потужність. З наближенням зими під удар російських ракет потрапили теплові електростанції Ахметова, які входять до групи ДТЕК. На початку грудня станції компанії були обстріляні 18 разів. Також у Ахметова дуже добре виходить знаходити недооціненних футболістів, а потім дорого їх продавати. Так, одного разу у 2010 році він купив бразильця-футболіста до клубу «Шахтар» за 6 мільйонів євро, а 2016 року продав за рекордні для України 50 мільйонів доларів. Інший бразилець перейшов у донецький клуб у 2004 році за майже 8 мільйонів доларів, а був проданий у 2013 в Манчестер-Сіті за 40 мільйонів доларів. Суми вражають, звісно, і те, як Ахметов вміє розгледіти в людях потенціал. Цікаво, що столичний ЦУМ – це єдина будівля на Хрещатику, що пережила Другу світову війну, також належить Ахметову. У його володіннях ще бізнес-центр «Леонардо», готель «Опера» та нерухомість «Укртелекому». Пишуть, що він поніс найбільші матеріальні втрати через велику війну. На його рахунку мінус майже 10 мільярдів доларів, адже суттєво пошкоджено його металургійні, енергетичні та аграрні активи. А медіагрупу «Україна» Ахметов закрив влітку сам, щоб не потрапити під дію закону про олігархів. Після російського вторгнення він виїхав з Києва, але залишається в країні. Хоча до війни Ахметов багато часу проводив за кордоном. Він має дім у Лондоні, який зараз коштує близько 240 мільйонів доларів, та віллу у Франції вартості 200 мільйонів доларів. Також Ахметов посідає перші позиції за обсягом коштів, виділених на благодійність. Він одружений і має двох синів.
Дихають у спину Ахметову українські програмісти та мільярдери, співзасновники компанії Cramley. Сподіваюсь, правильно вимовила. Якщо ні, виправляйте мене в коментарях. Отже, співзасновники компанії Максим Литвин та Олексій Шевченко. Їхні статки в грудні 2022 року становили у кожного по 2,3 мільярди доларів. Вони створили онлайн-платформу, засновану на основі штучного інтелекту, яка допомагає у спілкуванні англійською мовою. Це вперше в історії рейтингів найбагатших українців Forbes у трійці лідерів опинилися не представники сировинної економіки, а власники глобальної продуктової IT-компанії. Литвин та Шевченко йшли до цього понад 12 років, заснувавши бізнес у 2009-му. Їм вдалося створити нову категорію бізнесу і стати в ній безперечними лідерами. Наразі їхнім продуктом щодня користуються 30 мільйонів людей та 50 тисяч бізнес-команд. Далі у списку 62-річний Віктор Михайлович Пінчук. Майже рік тому у нього нарахували 2,2 мільярди доларів у його статках. Основний актив Пінчука – Інтерпайп. Діяльність цієї групи зосереджена на сталеливарній промисловості. Також опосередковано контролює активи в різних галузях промисловості, послуг та інформації. Зараз заводи групи у Дніпрі, Нікополі та Новомосковську працюють в середньому на рівні 50% від довоєнного рівня. Цікаво, що його перша оплачувана робота – це нічний сторож і різальник холодного металу на заводі. Однак у 1990-му він вирішив кардинально змінювати своє життя. Звільнився і пішов створювати мале інженерне підприємство «Інтерпайп». Також Пінчук володіє медіа-імперією «Starlight Media», до складу якої входять телеканали ICTV, «Новий канал» та «СТБ». Із позитивного його хвалять за передачу 125 мільйонів доларів через свій фонд на освітні стипендії, за організацію щорічної Ялтинської конференції. Це такий провідний форум, де обговорюється європейське майбутнє України в глобальному контексті. До слова, Пінчук – один з небагатьох багатіїв старої школи, кого не зачепив тренд на деолігархізацію. У військовий рік Пінчук зміг провести у Києві форум ЄС, на який приїхали понад 200 топ-політиків, бізнесменів та мислителів. Також Пінчук підтримує єврейську громаду та утримує Центр сучасного мистецтва у Києві. Він одружений, має четверо дітей і є зятем другого президента України Леоніда Кучми. Саме з ним у Віктора Пінчука пов'язано багато репутаційних втрат. Наприклад, говорять про те, що олігарх отримав свої статки шляхом інсайдерських угод в роки президентства свого тестя. А також, що він використовував свої медіа-активи для перешкоджання розслідування вбивства журналіста Григорія Гонкадзе у 2001 році, бо, мовляв, саме Кучму підозрювали у замовленні цього вбивства. З неприємненького є і те, що 2016-го Пінчук пропонував піти на компроміс з Росією, тимчасово відмовитись від Криму та відтермінувати вступ в ЄС і НАТО. Однак пишуть, що російське вторгнення радикалізувало бізнесмена, схильного до компромісів. Зараз він активно допомагає українцям та ЗСУ. А минулого року Віктор Пінчук придбав 29 квартир. Він не збирається їх здавати. Це інвестиції у зміцнення іміджу філантропа, тобто благодійника. Житло купувалося для моряків і політичних в'язнів, що повернулися з російського полону, зокрема для Олега Сенцова. Екватор найбагатшої десятки зайняв Костянтин Живаго. Його статки у 2022-му становили 1,4 мільярди доларів. Він виконавчий директор групи компанії Ферекспо, основні активи якої – це кілька виробників залізної руди в Полтавській області України. Він є бенефіціар банку «Фінанси та кредит». Також його щось дуже тягнуло в політику. Він був народним депутатом з 3 по 8 скликання. І, як це не дивно, є фігурантом кількох кримінальних проваджень ДБР. Живаго визнаний журналом Forbes наймолодшим мільярдером в Європі, який зробив свій статок сам. Зараз йому 49 років. Його банк «Фінанси і кредит» входив до топ-10 найбільших українських банків з сотнями філій по Україні, ліквідований під кінець 2015 року. Він контролював розвинені і успішні підприємства в гірничорудній і металургійній галузях, суднобудуванні та машинобудуванні, у виробництві великовантажних автомобілів, фармакомпаній,
компаній та харчпромів в Україні, а також в країнах Західної Європи та Середньої Азії. Також він володіє полтавською футбольною командою прем'єр-ліги України «Ворскла». Живаго останні 3 роки не з'являється в Україні. Покинути країну змусила кримінальна справа про шахрайство в його колишньому банку «Фінанси та кредит», який збанкрутував у 2015-му. Генпрокуратура оголосила Живаго в міжнародний розшук у 2019-му у справі про розтрату і легалізацію 2,5 мільярдів гривень через банк. Відтоді бізнесмен керує залізнорудною імперією «Ферекспо» дистанційно. Чи «Ферекспо»? Напишіть в коментарях, як правильно. 15 липня 2021 року Інтерпол оголосив Костянтина Живаго у міжнародний розшук у справі щодо розтрати 113 мільйонів доларів. Отак от, хоч гроші і має, втім, спиться йому навряд чи спокійно. Та й його родині. Він одружений, виховує сина та доньку. Кажуть, що останні роки бізнесмен живе між Лондоном та Дубаєм. А у серпні 2022-го журналісти помітили його в Монако, де він відпочивав на власній яхті з назвою Z вартістю 70 мільйонів доларів. Хоча, може, я і помиляюся, і спиться йому все-таки спокійно. 6-е місце у списку найбагатших людей України 2022 року посідають Олександр та Галина Греге. На їхньому рахунку 1,2 мільярди доларів. Однак насправді трохи мутні люди. Подружжя володіє мережею гіпермаркетів «Епіцентр», який з початком повномасштабної війни зазнав великих репутаційних втрат. Адже спочатку в мережі була інформація, що в «Епіцентрах» продають волонтерські бронежилети, а згодом розслідування схем довели, що «Епіцентри» в Криму лише змінили свою назву на «Нова Центр», але не власників. Також з'ясувалося, що мережа «Епіцентр» на Донбасі змінила назву на «Галактика». І протягом 8 років вважалося, що галактики на окупованій Донеччині є вкраденими або віджатими грех бізнесом, з яким вони більше не мають жодних зв'язків. Однак, ймовірно, це не зовсім так. Журналісти схем виявили, що головний управитель «Галактик» як до повномасштабного вторгнення, так і після нього щомісяця отримував зарплату від ГРЕГ і роками співпрацював з окупаційною владою. Журналісти запитали особисто у Олександра Греги, чи продовжував він вести бізнес на Донеччині після окупації 2014 року. Однак відповіді на ці питання Грега не дає. 7-е місце посідає Влад Яценко. За підрахунками Forbes, у його володіннях 1,1 мільярд доларів. Під час роботи в швейцарській міжнародній фінансовій групі він познайомився з російським фінансистом Миколою Сторонським, який в 2014 році запропонував Владиславу реалізувати ідею мультивалютної карти. Сторонський шукав не просто розробника, а співзасновника проєкту, щоб закрити технічну частину роботи. Яценко прийняв пропозицію в 2015 році, вони запустили власний проєкт під назвою «Револют». Це фінансово-технологічна компанія, яка пропонує банківські послуги. Він одружений і має 2 дітей. 8-е місце. Вадим Новинський. Дуже і дуже неприємний тип. Він засновник фінансово-промислової групи Smart Holding, що об'єднує підприємства гірничо-металургійного і нафтогазового комплексів, сільського господарства, суднобудування та нерухомості. Також є власником блокувального пакету компанії Matinvest, про яку я вже розповідала, коли ми говорили про Ріната Ахметова. Новинський був народним депутатом, членом проросійської партії «Опозиційний блок» у Верховній Раді України, колишній член партії регіонів. Активно підтримує московський патріархат, за що колись Петро Порошенко назвав його сукою православною. А в грудні 2022-го Володимир Зеленський провів засідання Ради національної безпеки і оборони України, яке запровадило санкції щодо Володимира Новинського. Зараз він виїхав до Німеччини, двічі одружений і має 4 дітей. До речі, у травні 2011-го Новинський фігурував у скандалі про контрабанду і наркотрафік. Підприємця звинувачували в тому, що
що він пов'язаний з нелегальними операціями і контрабандою наркотичних речовин. Тоді говорили, що нібито він ще з 2001 року розвивав цей ринок не тільки в Росії, але і в Лівії, і Європі. А саме займався контрабандою кокаїну, метамфетамінів і героїну. Поділяв шлях своєї контрабанди на ринку і відмивав доходи від цього свого бізнесу через канали Росії. Пізніше з'ясувалося, що нібито ця інформація фальшива, а Новинський – лише жертва чорного піару. Новинський розповів, що зараз ніде не живе, тобто мандрує собі по світу. І повертатися до України наразі не планує, бо, за його словами, на нього заведені кримінальні справи. На запитання, чим він зараз займається, відповів, що працює на мир в Україні. Дев'яте місце. Геннадій Боголюбов. Український підприємець – один зі співвласників групи «Приват». Це одна з найбільших українських фінансово-промислових груп. Власниками групи є Геннадій Боголюбов, Ігор Коломойський і Олексій Мартинов. Боголюбов займається банківською стороною бізнесу, а Коломойський – металургійними підприємствами. Група «Приват» контролює велику частку нафтопереробки та роздрібного ринку нафтопродуктів України. Тобто практично весь феросплавний ринок країни. На рахунку Боголюбова – 1 мільярд доларів. Він одружений, має сина та доньку. В останній вагон багатіїв встиг заскочити Сергій Тигибко. Пам'ятаєте такого? Тигибко вже не мільярдер, а поки що доларовий мільйонер. На його рахунку 870 мільйонів доларів. Уявіть, які в нього амбіції дотягнути до 1 мільярда. Сергію Тигибко належить приватне підприємство City Trend Крок та страхова компанія «Індустріальна». З 2016 року бізнесмен володіє 99% акцій Universal Bank, філією якого є Монобанк. Я от думаю, чого Тигибко у мене асоціюється з Юлією Тимошенко, а потім зрозуміла, бо у березні 2008 року на той час прем'єр-міністр Юлія Тимошенко призначила Тігібка своїм радником. І ще пам'ятаю, як він балотувався на президентських виборах у 2010 році. Тоді, до речі, він посів третє місце, після чого отримав крісло віце-прем'єр-міністра з питань економіки в уряді регіонала Миколи Азарова. В результаті адміністративної реформи у грудні 2010 року став міністром соціальної політики. Сергій Тигибко одружений і має 7 дітей. Як там каже, дасть Бог дитину і на дитину, у випадку Сергія це, як бачимо, дуже добре працює. І хоч десятку ми закрили, але цікаво, що на 12-му місці серед найбагатших людей країни – Петро Порошенко. На його рахунку 730 мільйонів доларів. І тут ще немає одного фігуранта олігархії – Ігоря Коломойського. Його не внесли у цей рейтинг через втрату громадянства. А так, думаю, що він посунув би тут когось у списку. Щоправда, Тигибко засмутився б, бо тоді б не потрапив у десятку. Ну що ж, друзі, ось такі у нас багатії в країні. Напишіть в коментарях, що ви про них думаєте. Я з дуже великою цікавістю їх всі перечитаю. Дякую, що були з нами. Обіймаю вас.